Ми знаходимося на стадіоні Тернопільського педагогічного університету. Наразі тут триває футбольний матч між командами Тернопільського та Козівського районів. Це перший тайм матчу. Гравець тернопільської команди Артем Васильченко забив гол зі штрафного. Перший тайм закінчився з рахунком 4-0 на користь тернопільської команди. Гравець команди Тернопільського району Іван Юркевич розповів про те, як зіграли в першому таймі. Ми володіли ініціативою і в першому таймі забили декілька голів. Зараз хлопці вийшли на заміну, дотиснули і такий результат. Директор Тернопільського педагогічного ліцею спортивного профілю Василь Івегеш каже, тернопільська команда тренується щодня. Ми трошки не будемо лукати, трохи сильніше. Я вам скажу одно, це нині вступає практично на основний склад, тому що основні склади завтра грають на чемпіонат України серед дитячої ліги. Руслан Пантелеймін, гравець команди Козівського району, розповідає, що взимку команда не мала змоги тренуватися. Перший тайм ми просто в нас гра не зорганізована. Ми ніби спимо, можна так сказати, і програємо після першого тайму 4-0. Два місяці ми тільки граємо на вулиці, тому що зимі в нас був просто перерив, у нас спортзал перебудовують, і ми просто не мали змоги грати. Тренер команди Козівського району Віктор Радь прокоментував гру його команди. Неналежним чином просто підготувалися до цих змагань, тому що діти приймають участь і в дитячо-юнацькій лізі, частина є і травмованих, тому просто і завдання ніякого такого не ставили, щоб тут перемогти в тих змаганнях. Ну, просто взяли тих, хто із бажанням і менше, більше, щоб допоміг команді. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини.